На найближчій 50-й ювілейній сесії міської ради депутати знову будуть розглядати програму, пов'язану із розчищенням стрижня, яка викликала резонанс на попередньому пленарному засіданні, а також інші програми із благоустрою міста. Про це повідомив на засіданні координаційного комітету міської ради Олександр Соколов. Деякі депутати кажуть, що не розуміють колег, які не підтримали екологічну програму ще минулого разу. Я хочу, щоб був чистий стрижень, тому що там берег обрушується, і правий, і лівий, і так далі. Значит, мне потом дали понять, что тут какие-то есть схемы, в которых я, еще кто-то, я ни в каких схемах не участвую. У меня одна схема, это чтобы пристрижень был чистый, и чтобы берег и правый, и левый были нормальные. Если кто-то голосует против или целая группа, объясните, пожалуйста, понимаете? Що ви знаєте? Що буде? Тож буде ще одна спроба. Нових аргументів «за», каже міський голова, не вигадували. Але на засіданнях депутатських комісій розробники програми ще раз пояснюватимуть депутатам, навіщо треба чистити стрижень. Є робота, проєктна документація виготовлена, все прораховано. Є можливості і ресурс своєчасно це зробити, і з тим, щоб в нашому місті було краще. Щоб примусити будівельника виконати ті зобов'язання стосовно будівництва набережної, а не створювати можливість спекулювати, що я не можу зробити, тому що не зроблена інша робота. Також на сесії, можливо, затвердять нову форму тимчасової зайнятості для безробітних чернігівців. Міська влада хоче запропонувати тим, хто має відповідну освіту, але зараз стоїть на біржі, допомогти працівникам соцслужб. В найближчі місяці у тих буде багато роботи з оформлення субсидій. Ми можемо це зробити за рахунок виділення коштів з міського бюджету на так звані оплачування роботи для безробітних. І з тим, щоб залучити певну кількість, ну там же ж люди і досвідчені стоять на біржі праці, з тим, щоб на певний період часу, коли йде саме збір, обробка цих даних попередні, вони змогли допомагати. Загалом на сесію виноситься 17 питань, зокрема і земельні. Можливо, до порядку денного внесуть громадський проект «Положення про місцеві ініціативи в місті Чернігові», який передбачає деякі зміни у статуті міста. Його вже попередньо підтримали своїми підписами 18 депутатів міської ради. Але остаточно все вирішуватиметься на сесії.